що? Сьогодні ми розглянемо окремий епізод із життя перетворювачів. Ну, це, власне, буде єдиний результат про перетворювачів в нашому курсі. Знов-таки, через брак часу. Я нагадаю, що ми з вами ввели поняття автомата мілі, тобто це загальний вигляд абстрактного автомату, який не тільки приймає вхідні сигнали, але перетворює їх у вихідні. І розглянули окремий підклас перетворювачів – це автомати Мура. Це такий клас автоматів, вихідні значення якого, вихідні символи, залежать лише від стану, в який він потрапляє. І більше ні від чого. Так ось, виявляється, що кожен автомат мілі може бути перетворений у автомат Мура. Тобто, для кожного автомату мілі А існує еквівалентний йому автомат Мура Б. Це твердження ми доведемо конструктивним шляхом. Ми запропонуємо процедуру, яка буде перетворювати довільний автомат мілі у певний автомат Мура. Я одразу зауважу, що це не єдиний можливий шлях перетворення. Таких алгоритмів існує декілька. Тобто це для нас він буде носити оглядовий ілюстративний характер. Отже, нехай у нас є автомат мілі, який визначається як впорядкована п'ятірка станів вхідних сигналів, вихідних сигналів, функції переходу та функції виходу. Для нього ми наразі побудуємо автомат Мура Б, який буде позначатись своїм деяким набором. Що тобі? Там не функція H має бути, яка? Знайдемо функцію H. Поступово. Перше. О. Множина станів нового автомату, це буде декартів добуток, множина станів першого автомату та всіх можливих вихідних символів. А функція переходу зі стану Q-Y під дією вхідного символу X визначається як новий стан через функцію переходу автомата А, а новий вихідний символ у стані через функцію виходу автомата А. Вихідний символ автомату Б, тобто функція виходу, також буде визначатись функція виходу автомату А. Значить, що ми бачимо? Що поведінка цього автомата буде в точності копіювати поведінку автомату А. Функція переходу завжди буде мати такий стан Q, який би мав автомат А під дією послідовності вхідних сигналів. На вихід буде повертатись такий самий символ, який би повертав автомат А під дією такого вхідного слова. І для функції розвідки, ми позначали символом H, функція, що приймає на вхід стан автомату Б і повертає певний вихідний сигнал, вона просто повертає власне той символ, який зберігається у стані. То маємо, що
функція виходу автомату B з деякого стану QY.DS0X. Це, власне, буде функція розмітки від того стану, в який переходить автомат B. Тобто побудований нами автомат B, це розпізнавач, це перетворювач. Його поведінка повністю повторює поведінку автомату А, тому вони еквівалентні. І для автомату B існує функція розмітки, яка зводить послідовність вихідних сигналів до послідовності станів, в які переходить цей автомат, не дивлячись на вхідні символи, за якими він це робить. Ось. Таким чином, маємо, що B – це автомат. Інші методи перетворення автомату Мілі на автомати Мура пов'язані з тим, що ми обираємо інші можливі множини станів. Тобто оцей метод він зберігає у станах ще й інформацію про вихідні сигнали, які повертає цей автомат. Існують методи, що відштовхуються, скажімо, від декартового добутку станів на множину вхідних сигналів X. І на практиці зручно обирати той метод, за якого автомат B, який будується, буде мінімального розміру. Наразі ми поки що розглядаємо цей метод. Треба, мабуть, певний приклад намалювати, щоб було зрозуміло, як вони виглядають. Розглянемо такий перетворювач. Ми знову будемо працювати у бінарному алфавіті 0,1. І хочемо побудувати автомат, який буде замінювати одинички на нулики, якщо перед цими одиничками у вхідному слові стояв нулик. То, скажімо, такий автомат, вхідне слово 1-0-0-1-1-0 перетворить на слово 1-0-0-0-1-0. Тому що ця одиничка є першою, перед нею не стоїть нічого, вона залишається без змін. Перед цією одиничкою стоїть нулик, ми замінюємо її на нулик. Перед цією одиничкою стоїть одиничка, тому ми її не чіпаємо. Нулі залишаються нулі. Ось, дію такого перетворювача можна подати діаграмою з двома станами. Власне, ми повинні перевіряти, чи був останній символ нулем. І якщо так, то ми повинні змінити одиничку, а якщо ні, то не повинні. Значить, дивимося, якщо в нас на вході пішов 0, то ми переходимо у стан Q1, який каже нам, що це останній символ був 0, і нічого не змінюємо у вихідному слові. Якщо ж у нас була одиничка, то у стані Q0 автомат знає, що цю одиничку не треба ніяк міняти. У стані Q1, якщо у вас на вході пішов 0, то ми пам'ятаємо, що це останній символ, який в нас був, і що цей символ був 0, але не змінюємо його. Але якщо в нас була одиничка, то ми переходимо у стан Q0, тому що останній символ був одиничкою, але замінюємо її на 0 у вихідному слові. Якщо подати цей автомат формально,
треба подати функцію переходу та функцію виходу. Як? Табличка. Ну, функція переходу від двох станів Q0 та Q1 стан Q0 є початковим. Вхідні символи 0 та 1. Зі стану Q0 під дією символу 0 ми переходимо в стан Q1. Під дією символу 1 залишаємося в стані Q1. У стані Q1 під дією символу 0 ми залишаємося в стані Q1. Під дією символу 1 ми переходимо в стан Q0. Функція виходу G. Знову таки, стану Q0 та Q1. Вхідні символи 0 та 1. У стані Q0 під дією символу 0 ми повертаємо 0. У стані Q1 під дією символу 0 ми також повертаємо 0. У стані Q0 під дією символу 1 ми повертаємо 1. І у стані Q1 під дією символу 1 ми повинні повернути 0. Ну, ось це опис нашого автомату, опис функції переходу, опис функції виходу. Будемо перетворювати його на автомат Мура. По-перше, чому це не автомат Мура? Тому що у став Q0 входить два ребра. На одному з цих ребер автомат буде повертати на вихід одиничку, а на іншому – 0. Тобто поведінка автомату, якщо він входить у стан Q0, вона є різною, в залежності від того, з якого стану і з якого вхідного символу цей перехід відбувається. В автоматі Мура усі ребра, які входять у стан, повинні повертати однакові символи. Тому що ці символи повинні залежати лише від цього стану. Бачимо. Що ми бачимо? Що множина станів. Це буде декартів побудок. Множини станів нашого перетворювача та множини вихідних символів, тобто це буде 0 та 1. Відповідно, у нас буде 4 стани. Так, треба трохи ширше. Цей автомат новий. А це буде стан у вигляді пари попереднього стану та вихідного символу. Стан буде такий, в який переходив цей автомат, вихідний символ, який би повертав цей автомат. Чи бачимо, що під дією символу 0 ось цей автомат переходить у стан Q1 та повертає 0. А тут відбувається повний повтор, тому що, взагалі кажучи, функція переходу не буде залежати від цього символу. Вона залежить лише від того, який тут став і який символ на вході. Відповідно, під дією символу 1 автомат залишається у стані Q0 та повертає одиничку. І тут буде так само. В цьому стані під дією символу 0 автомат залишається у стані Q1 та повертає 0. І тут буде так само. Ось. Тут під дією символу 1 автомат переходить у стан Q0 та повертає 0. І відповідно тут буде так само.
функція виходу нового автомату. Вона буде повторювати оці вихідні координати. Тобто, що буде функція G, то буде стан Q0, 0, стан Q0, 1, стан Q1, 0, Q1, 1, 0, 1, а то буде 0, 0, 0, 0, 1, 1, 0, 0. Бо саме ось тут записані вихідні реакції нашого автомату. Там ті символи, які він буде повертати в цих станах під дією таких символів. Ось. Значить, як буде виглядати діаграма нового автомату? О, ні, ще одне питання важливе. Що буде початковим станом? Тобто в цьому автоматі є стан Q0, він є початковим. В цьому автоматі буде два стани, що містило стан Q0. З якого починати робити? Ну, оскільки реакція автомату не залежить від того, який тут стоїть символ, то можна обрати довільний з цих двох станів і назначити його початково. Ну, наприклад, це буде ось цей стан. Тобто поведінка автомату не буде залежати від того, цей чи цей стан буде початковим. Обирайте довільний. Нового автомату, який в нас вийшов. У нас є 4 стани. Тут їх треба якось красиво намалювати, щоб ребра не перетиналися. Як каже мені шпаргалка, тут треба взяти стан Q0,1, тут стан Q0,0, тут стан Q1,0 і стан Q1,1. Дивимося за таблицею переходів. Під дією символу 0 з цього стану ми переходимо у цей стан та повертаємо під дією символу 1 ми переходимо у цей стан та повертаємо одиничку. З цього стану під дією символу 0 ми залишаємось на місці. Та повертаємо. О. Щось пішло не так. Сенсей вже не бачить, що сам пише. З цього стану під дією символу 0 ми переходимо в цей стан. Та повертаємо. А ось під дією символу 1 ми залишаємось в цьому стані та повертаємо одиничку. Ось. З цього стану під дією символу 0 ми залишаємось в цьому стані та повертаємо 0. Під дією символу 1 ми повертаємося в стан Q0 та повертаємо нулик, якщо я не помиляюсь. Так. Нарешті в цьому стані. Під дією символу 0 ми повертаємося в стан Q0,0. А під дією символу 1 ми повертаємося в стан Q0,0. Дивимось на всі ребра, які заходять у наші стани. Значить, стан Q0,0, який для нас є початковим. Значить, заходять ребра, які повертають нулик, повертають нулик. Більше жодних ребр не заходять. То маємо, що якщо автомат переходить у цей стан, то він обов'язково повертає 0. Для стану Q0,1
Заходять два ребра. Ось це і петля, яка тут є, на обох ребрах, нас повертається одиничка. Тобто, якщо автомат переходить у цей стан, він повертає одиничку. Станки 0-0. Бачимо, що в нього заходить раз, два, три, чотири ребра. І на кожному з них автомат повертає на вихід 0. Тобто, знов-таки, реакція автомату не залежить ні від чого, окрім того, що він потрапив у цей стан. І нарешті стан Q1-1. Ми бачимо, що в цей стан не заходить жодного ребра. Цей стан зайвий. Він не досяжний з початкового стану, і його можна взагалі вилучити. Тобто вилучення цього стану не змінить поведінку автомату та спростить його. Ось. Ну, таким чином, у нас залишається лише 3 стани. Ну, або 4, якщо ми будемо формалістами. І реакція автомату, якщо він попадає в певний стан, буде залежати від того, що він потрапив у цей стан. Не буде залежати від того, з якого стану і під дією якого сили. Саме це є головна властивість автоматів Мура. Ось. Ну, ось цим важливим твердженням, яке каже нам, що взагалі кажучи, можна спростити опис всіх перетворювачів, всіх автоматів Мілі, і звести його до опису автоматів Мура, які є простішими, через те, що можна визначати замість окремої функції виходу двопараметричне, однопараметричну функцію розмітки. Ну, власне, ми завершуємо огляд перетворювачів як теоретичної конструкції і переходимо до розпізнавачів. Дякую за увагу.